Життя стає цікавішим.
Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь. Годинник, додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від «Лайф». Допомогти так легко. «Лайф» – можливо все. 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 «Лайф» – прагне кращого. Щомісяця! Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. На день. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. Дай лайф. Лайф прагне кращого. Лайф, отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф номер один для смартфонів. Лайф номер один для смартфонів. Лайф номер один для смартфонів. Шалений день. Лайф номер один для смартфонів. Лайф 3G Plus. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Відключай майбутнє. Лайфсел. Відключай майбутнє. Хоче. Лайфсел. Відключай майбутнє. Життя стає цікавішим. Лайф. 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 Життя стає цікавішим. Вільний лайф. Приєднуйтесь. Годинник, додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від лайф. Допомогти так легко. Лайф, можливо все. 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 Лайф, прагне кращого. Помощь щомісяця. Лайф, прагне кращого. Лайф, прагне кращого. Модель. Лайф, прагне кращого. Лайф, прагне кращого. Лайф. Лайф, прагне кращого. Лайф, отримай більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, номер один для смартфонів. Шалений день. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф 3G Plus, номер один для смартфонів. Лайфсел, відключай майбутнє. Лайфсел, відключай майбутнє. Боже, Лайфсел, відключай майбутнє. I'm gonna go to the hospital.
Nie ma napisać za to. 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 Nie ma